Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про візит міжнародних представників та Мін'юсту до Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії менеджер проєкту «Підтримка Дія» програми розвитку ООН UNDP в Україні Володимир Брусіловський. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка ж мета приїзду представників Мін'юсту та UNDP у Дніпро і чому саме Дніпро? Так, дякую за питання. Ну, власне, я представляю, як ви правильно сказали, програму розвитку ООН в Україні. Безпосередньо я керівник проєкту «Проєкт підтримки Дії». Ми займаємося цифровізацією, передовсім це послуги надії, електронні публічні послуги, підтримка держави в створенні і функціонуванні державних реєстрів і все, що інше пов'язане з цифровізацією. А власне, мета нашого приїзду в Дніпро – це одна складова нашого проєкту. Ми підтримуємо Міністерство юстиції, регіональні відділення міністерства в оцифровці паперових архівів. Чому це важливо? Чому це важливо більш того під час повномасштабної війни? Тому що фактично той архів, який ми допомагаємо оцифровувати, це Державний реєстр актів цивільного стану, це інформація про те, як народжується, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, розлучення, зміна прізвища, якщо там, наприклад, міняється прізвище під час вступу в брак, і також смерть. Відповідно, значна частина цієї інформації в паперовій формі недоступна в електронній формі, і відповідно, коли людина хоче отримати, наприклад, якусь соціальну послугу, або вона хоче якимось чином отримати якусь пільгу, або навіть якусь інший тип якоїсь послуги, яка пов'язана з складом її сім'ї, це переважно більше соціальних послуг, значна частина інших послуг, які надає держава, і цієї інформації немає в реєстрі, це значить, що ця людина повинна брати свідоцтво, яке в неї десь там лежить, або не лежить, або воно втрачено, або там щось відбулося з ним, паперово, да, і з цього свідоцтва йти там або в ЦНАП, або ще кудись. В ситуації, коли в Україні дуже багато внутрішньо переміщених осіб, коли паперові документи дуже часто втрачались, і фактично у людини немає можливості підтвердити, наприклад, шлюб, або підтвердити якийсь інший свій там, або навіть в деяких випадках навіть підтвердити там свідоцтво про народження своєї дитини, так? І в випадках, коли цієї інформації немає в реєстрі, людина по факту не може отримати дублікацію інформації, вона не може отримати електронну послугу. Дуже часто це фактично блокер для будь-яких там взаємодій з державою. Тому ми інвестуємо в оцифровку актів цивільного стану, передовсім тих актів, які були вивезені на даний момент з Луганської, Донецької області. Це приблизно 3 мільйони 200 тисяч актів. Це починаючи там з 40-х років, починаючи там з дуже старих, закінчуючи там 90-ми і початком 2000-х. Фактично, що відбувається, ми підтримуємо і контрактуємо компанію, яка займається скануванням цих актів і передачею результатів цих сканів відповідно в реєстр. Дедалі працівники безпосередньо вже відділень Мін'юста їх верифікують і вносять дані, вже машиночитані дані, в безпосередньо реєстр, підписують електронним підписом. З цього моменту ці дані доступні в реєстр. Людина будь-де, в будь-якій території України може отримати дублікат документа, вона може отримати електронну послугу, вона, ну, тобто вже вона зручно, повноцінна, так. Повноцінно це все працює. Зрозуміло, що щоб це повністю вирішити це питання, треба відсканувати всі 145 мільйонів актів, які по всій Україні, але ми почали з тих територій, які найбільш під загрозою, тому що під загрозою мається на увазі знищення, тому що дуже часто при навіть обстрілах були випадки, або при, наприклад, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, Луганськ, Донецьк, там частина інших тимчасово окупованих територій, там ці акти, ці паперові документи спалювалися, або знищувалися, або викрадались, тобто з ними щось відбувалося, і далі люди, які, для яких ці документи важливі, ніяк не можуть їх використати, в тому числі, до речі, люди, які знаходяться за кордоном. Тому ми почали з тих, які от біля кордону, які найбільш під ризиком там ракетних обстрілів і так далі. Але ми дуже хочемо допомогти Мін'юсту, там відносно короткий термін, оцифрувати все, всю Україну, і тоді у нас буде повноцінний нормальний реєстр актів цивільного стану, бо це один з основних реєстрів держави, і поки він не буде повністю наповнений, багато електронних послуг надії неможливо реалізувати фактично. Наразі ви зазначили, що 3 мільйони 200 тисяч актів у Дніпрі з Донецької, Луганської області. Скільки часу може знадобитись для того, щоб оцифровізувати ці документи? Ми вже оцифрували 880 тисяч, тобто це ми почали з кінця січня. А оскільки оцифровка починалась з найбільш старих актів, це 40-ві роки, це акти там рукописні, це акти там на газетах, там які роздруковані. Навіть були акти з часів німецької окупації, коли там печатки свастики стоять. Ну, тобто це дуже складні документи, з якими працювати, то
темп саме оцифровки був досить повільний. Зараз ми вийшли в день на 22 тисячі оцифрованих актів і плануємо закінчити всю от Луганську-Донецьку область десь в січні. Сподіваємося, може і раніше, але поки що наша оцінка – це січень. А вже вчора в нас була дискусія з колегами з Мін'юста, з нашим керівництвом ВПРООН, і є там попередня домовленість, яку ще треба, звісно, реалізувати, що є там перспектива масштабування цього досвіду на інші області, як я сказав, які знаходяться там біля лінії зіткнення, так сказати. А скільки людей займається цим щодня, що такі об'єми вдається зробити? Так, цим займається на постійній основі 26 людей. Ці люди іноді міняються, бо це якби така досить складна робота. Колись дуже давно я теж на початку своєї кар'єри теж схожими речами займався. Це максимально фізично, психологічно складно, бо весь день сканують папери. Є спеціальні сканери, які сильно полегшують цю роботу. Це не такі, знаєте, сканери, які в офісі. Це спеціалізовані сканери безконтактні, тобто можна сканувати навіть дуже в поганому якості документи, які там пошкоджені водою, пошкоджені ще чимось, його можна сканувати, і він буде хорошої якості. І також, крім цих 26 людей, треба також сказати, що власне відділення локального ДРАЦу, з якими працюємо, і люди східного і південного відділення регіонального представництва Мін'юста, дуже активно нам фактично допомагають, співпрацюють з нами, вони роблять величезну роботу по верифікації цих даних, адже верифікація, тобто проведення машиночитування, варіант може робитися тільки державним службовцем, тому що він підписує свої електронні підписи, несе відповідальність. Тому їх робота теж там максимально ефективна, і це теж там біля декількох десятків людей. Тобто це досить велика команда, яка на цим працює. А от щодо техніки цих принтерів, у нас в Дніпрі достатньо тих, що сучасні і можуть більш якісно це все швидко зробити, чи навпаки? Ми контрактували компанію, яка ми не придбавали, не купували це обладнання, ми її орендували. Відповідно, воно було там доставлено в Днепр від постачальника, і після закінчення цієї роботи поїде назад. Тобто це не проблема насправді. Якщо говорити про масштабування цього процесу на всю Україну, на 145 мільйонів актів записів, це просто величезна гора паперу, ми рахували, що це там вище Евереста, якщо їх там все поскладувати, то там, можливо, буде інша модель, але поки от ми працюємо так. Так, от, а скільки на всю оцифровізацію українських паперів, документів це може знадобитись років? Це залежить від наявних ресурсів, бо ви розумієте, що це можна якби розпаралеліть робити так. Багато речей однаково. Тобто це залежить від наявних ресурсів. На жаль, це досить така ресурсна робота, бо це треба наймати людей, орендувати обладнання, плюс є вимоги щодо захисту даних. Тобто, наприклад, коли люди сканують, вони не мають доступу до інтернету, над ними постійно є там механізм контролю, щоб ці персональні дані нікуди в жодному разі не були там. Ну, ви розумієте, про що говорю. Теж вимагає там додаткових систем контролю, як зі сторони наших контракторів, так і нас, так і колег з Мін'юста. Тому все це досить, між нами кажучи, якби вимагає ресурсів. Зараз ми шукаємо можливості залучити міжнародні гроші, грантові гроші під цю задачу. І фактично, ми сподіваємося, що у нас точно вийде в цьому році почати максимальну кількість областей, там, які от біля лінії зіткнення. Але наша візія, наше бачення, і точніше бачення Мін'юста, яке ми підтримуємо, що без того, щоб реально оцифрувати повністю цей реєстр, всі 145 мільйонів актових записів, у нас в країні не буде нормального реєстру, і відповідно наші соціальні послуги не будуть працювати так якісно. Тобто, якщо дивитися на послугу в дії, як от результат, така вішенка так. На торті, вона базується на такої досить ґрунтовної роботі над реєстром підвищення якості даних і так далі. Тому без цієї роботи у нас там через декілька років нам не вийде зробити там автоматичні соціальні послуги в дії, якого ви отримаєте, наприклад, субсидію одною кнопкою, там в дії нажимаєте, у вас все є, або навіть проактивно. Тобто без цієї роботи у нас не буде результату потім. Такого злагодженого механізму. Так. Дякую. А є вже розуміння, яка наступна область, який регіон може бути Є попередні домовленості. Я би не хотів їх озвучувати, тому що попередні домовленості дуже часто, знаєте, у нас дуже часто, коли хтось щось почув, виходять так. До телевізора, розповідають. Да, а потім виявляється, що щось там не вийшло. Ми так не хочемо працювати, ми хочемо давати результат. Тому коли у нас будуть вже конкретні підписані документи щодо там наступних етапів, і там буде розуміло, що вже якби воно йде по цій процедурі, тоді ми зможемо це озвучувати. Але це одна з південних, точніше, це декілька областей на півдні України.
Зрозуміло, дякую. Ну, знаємо, що це не єдина ініціатива уряду з підвищення стійкості державних реєстрів. Розкажіть, як ще уряд за підтримки міжнародних партнерів, в тому числі UNDP, підтримує стабільну роботу держреєстрів України? Так, це хороше питання. Ми всі повинні розуміти, що стійкість державного управління, це ми не говоримо там про уряд або взагалі про управління держави, включаючи військове управління, базується на здатності держави, в тому числі працювати з реєстрами. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про, в тому числі, UNDP не працює з Міністерством оборони, але як просто приклад, без ефективної і надійної роботи там з систем Міністерства оборони, включаючи військових, дуже складно буде там здійснювати планування. Так само воно працює в соціальній сфері, пенсійній і так далі, в Міністерстві юстиції. Тому з початку 22-го року, коли стало ясно, що в тому числі дата-центри і, ну, ясно, що генеруючі потужності підуть під загрозою, під ударом, коли в декілька дата-центрів, власне, велику кількість дата-центрів були якби ракетні удари, були удари по енергетиці, і стабільність, потенційна стабільність державних реєстрів була під загрозою, що за собою тягнуло здатність надавати соціальні послуги, що за собою тягнуло можливі соціальні збурення і нестабільне суспільство. Відповідно, UNDP, я знаю, що інші партнери так само, в 22-му році досить сильно інвестували в стабільність цієї системи реєстрів, було закуплено велику кількість генераторів, серверного обладнання, деякі реєстри були перенесені в хмари, включаючи там, скажімо так, географічно розподілені хмари. Більш безпечні, так. Тому це було в 22-му і частково в 23-му році велика робота була саме на рівні обладнання, експертної підтримки обладнання. А вже в 23-му ми говорили про розвиток самих систем реєстрів, тобто створення нових реєстрів, наприклад, реєстр тимчасово окупованих територій, на яких базується велика кількість соціальних послуг і так далі. Тобто ми підтримуємо це так само. І зараз ми говоримо про, власне, наступний такий великий блок роботи – це підвищення якості даних в реєстрі. Бо якщо в реєстрі погані дані, будуть погані послуги. Якщо будуть погані послуги, то або держава буде вимушена більше грошей витрачати на найм людей, які будуть надавати ці послуги офлайн, або вони просто будуть гірші. Тому зараз ми великою пробуємо інвестувати в підвищення стійкості, якості і працездатності реєстрів, і це в свою чергу вплине і на послуги, і на загалом стабільність державної системи державного управління. Розуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, оця цифровізація, це не є якоюсь певною пересторогою або небезпекою для звичайних громадян, для українців, що буде десь витік даних, буде десь щось не так піде, і це може бути небезпечно для них? Чи можна їх якось заспокоїти, можливо? Так, тобто, як будь-яка діяльність, яка пов'язана з даними, це стосується не тільки там цифровізації, вона повинна здійснюватись в той спосіб, який унеможливлює критичні ризики, в тому числі витік персональних даних, очевидно. Я би тут сказав з іншої сторони, тобто цифровізація до війни, якщо ви пам'ятаєте, це була більше про зручність. Тобто ми говорили, що Дія – це зручна, це класно, вам не треба нікуди йти, у вас є електронні документи, ви можете отримувати послуги, ви економите час, це дає економічний ефект і так далі. Під час війни ключовий критерій – це ефективність, здатність державного апарату ефективно здійснювати ті чи інші дії. Тому безперечно захист персональних даних, захист взагалі інформаційних систем, в тому числі від кібератак Росії і так далі, це суперпріоритет, і в це потрібно інвестувати, і ми раді, що наші ключові партнери це розуміють. Але треба розуміти, що я не думаю, що цифровізація – це опціально на цьому етапі. Тобто я би, ну, не боюся, просто кажу, що, скоріш за все, рівень розвитку державного управління в Україні, у всякому разі, зараз потребує деяких речей, які базуються на взаємодії реєстрів, які потребують речей, які пов'язані там з мобільними додатками, з якісними системами реєстрів, як я сказав. Тому я точно можу сказати, що ризики цифровізації в українському суспільстві дещо не так адекватно сприймаються, на мій погляд, вони є, очевидно. Але, на мій погляд, вони дещо перебільшені. Тобто, кібербезпека – це важливо, кібербезпека – це процес, це не результат, тобто постійно треба покращувати і збільшувати, але це, на мій погляд, зараз в Україні не найбільша наша проблема. Дякую. На жаль. Ну, і ми говоримо про те, що розвиток, підтримка роботи державних реєстрів важлива для стабільного надання державних послуг. Мінцифра постійно працює над створенням нових електронних державних послуг. Розкажіть, будь ласка, які електронні сервіси у Дії доступні для найбільш вразливих груп населення, бо не можу, користуючись нагодою, не запитати вас про Дію. Так, ну, як я сказав, наш проект, один з ключових напрямків нашого проекту – це створення публічних послуг, в тому числі на Дії.
За останні 3 роки ми створили біля 40 послуг. Це передовсім соціальні послуги, субсидії, пенсійні послуги, послуги для внутрішньопереміщених осіб, послуги для сімей з дітьми, в тому числі дітей з інвалідністю. Ми зробили ряд послуг, які покращує і полегшує процедуру усиновлення, тобто, точніше, отримання кандидата усиновлювача, тобто, коли сім'я хоче усиновити дитину, перш ніж вона там йде до щось, має якесь відношення до дітей, вона повинна пройти всі перевірки щодо того, чи в принципі вони можуть на це мають право. Ми трошки покращили і спростили цей процес, щоб збільшити кількість сімей, які дійсно мають можливість до усиновлення. В подальшому ми робимо досить багато в рамках Міністерства ветеранів. Ми вважаємо, що це там наша відповідальність, зробити ті послуги для людей, які нас захищають, за нас воюють, які повертаються з фронту, щоб для них отримання там статусів, допомог і інших послуг, які держава гарантує, було якомога простішим. Тому ми зробили ряд послуг для ветеранів і будемо продовжувати це робити. Якщо казати про якісь плани, то зараз у нас є там досить великий проект з Міністерством соціальної політики щодо створення повністю автоматичної соціальної послуги. Тобто, якщо пам'ятаєте, до війни була така послуга і підтримка. Так. Коли вам 1000 гривень давали, ви нажимали кнопку, і через пару днів вам приходили гроші. І це надання цієї послуги не було пов'язане там з необхідністю кудись іти, якісь папери, щось робити. От наше бачення майбутнього соціальних допомог, тобто коли там людина від держави отримує допомогу, якщо вона мала забезпечена, або вона втратила роботу, або допомога по, наприклад, багатодітним сім'ям і так далі. Це от приблизно така сама. Тобто людина звертається, йде перевірка переєстрів критеріїв, чи вона має право на цю допомогу. Автоматично, якщо людина сама не вводиться. Так, якщо вона має, то вона отримує гроші. Бо зараз, якщо ви розумієте, ця система соціальної політики, вона побудована на тому, що виносити кудись папери, хтось їх дивиться, робить якісь запити, тобто це ручна робота і, відповідно, велика кількість годин, які можна було витратити більш ефективно, і вони витрачаються на паперову роботу, і ми хочемо це все замінити. Ну, в всякому разі, де це можливо, бо деякі сфери це нереально, замінити автоматичними послугами. Тобто така візія майбутнього, це от такі послуги в дії. Ми сподіваємося, що вже в цьому році ми зможемо показати там якісь перші результати таких автоматичних послуг, але наступний рік, ну, якщо знову ж таки буде така можливість, ми сподіваємося подальше рухатися в цьому напрямку. Робити світ простішим і доступнішим для людей. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про візит міжнародних представників Мін'юсту до Дніпра. В гостях студії нашої був менеджер проєкту підтримки «Дія» програми розвитку ООН UNDP в Україні Володимир Брусіловський. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!